Нещодавно цей міжбудинковий проїзд був більше схожий на руїну. А сьогодні мешканці багатоповерхівки по вулиці Незалежності, 88, не можуть не хвалитись зробленою роботою. Адже організували і скерували збір коштів на відновлення вони самостійно. Новісіньке асфальтне покриття та частковий ямковий ремонт виконувало СКП «Комунальник». Роботи підприємством проводились абсолютно безкоштовно. Місцевим жителям потрібно було лише зібрати кошти на матеріал – асфальтно-бетонну суміш. Хочеться на сьогоднішній день, на прикладі мешканців вулиці, будинку по вулиці Незалежності, 88, сказати смілянам, що можна своїми силами, своїм бажанням зібрати певну суму грошей для того, щоб здійснити благоустрій проїзної частини біля будинку. Три дні відбуваються роботи по даній ділянці. Завдяки мешканцям будинку за адресою вулиця Незалежності, 88, та прилеглих приватних домоволодінь було зібрано необхідну кількість грошей для закупки асфальтобетонного покриття, які зв'язались з управлінням житлово-комунального господарства, з представниками СКП «Комунальник». Були здійснені заміри, приблизна кількість асфальтобетонного покриття було вираховано, прораховано, і цю кількість закуплено ініціативною групою. Хочеться сказати дякую депутату міської ради Богдану Поліщуку, який тримав ці питання на контролі, Володимиру Горіцькому, який займався збором коштів і так далі. І завдяки їм та всім іншим мешканцям ми маємо результат, який маємо за три дня роботи працівників СКП «Комунальник». Долучилися до збору коштів не тільки мешканці будинку по вулиці Незалежності, а й господарі приватних домоволодінь, що знаходяться поруч і користуються проїжджою частиною. Кажуть, збирали недовго. Загалом вклалися в 2 місяці. Фіксованої суми теж не було. Здавали, хто скільки може. Долучайтеся, як і ОСББ, так і просто мешканці інших мікрорайонів. Збирайте кошти. Роботи проводять СКП «Комунальник» безкоштовно для мешканців. З вас потрібен тільки асфальт. Кількість, яка необхідна для тої чи іншої прибудинкової території, ми обов'язково вирахуємо, прорахуємо, і роботи можуть тривати по всьому місту, поки є погодні на це умови. Прорахунок, звичайно ж, буде приблизний, так як навіть на прикладі даного подвір'я, коли проведені були роботи з видувки і так далі старого покриття, всі прекрасно зрозуміли, що, наприклад, кількість потрібна буде чуть-чуть більша. Тому самими мешканцями було прийнято робити ту ділянку роботи чи іншу. Ніхто не впливав на їх вибір і на їхні бажання.